Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Тернополяни долучаться до всеукраїнської акції «Рік без Каті». Вони вшанують пам'ять херсонської активістки Катерини Гандзюк, яка загинула 4 листопада минулого року, і звернуться до місцевої влади, Генпрокуратури, президента України та народних депутатів з вимогою створити комісію, знайти та заарештувати замовників та організаторів вбивства Катерини Гандзюк. Акція розпочнеться сьогодні о 19-й годині біля пам'ятника Степана Бандері навпроти облдержадміністрації. Першу таку акцію тернополяни провели на цьому ж місці 18 травня цього року. Тоді в ній взяли участь 48 тернополян, повідомила координаторка акції Юлія Ковальчук. Тоді учасники акції зачитали маніфест з вимогою до нової влади України продовжити розслідування вбивства Катерини Гандзюк та покарати винних. Також тоді вони запалили фаєри та намалювали на бруківці портрет Катерини Гандзюк. Зазначу, 18 травня акцію «Хто замовив Катерину Гандзюк» проводили одночасно у 40 містах України. Речницю херсонського мера Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою торік, 31 липня, біля її будинку у Херсоні. Вона декілька місяців провела на лікарняному ліжку і перенесла низку операцій. 4 листопада вона померла. 6 червня Покровський райсуд Дніпропетровщини оголосив вирок 5 фігурантам справи Гандзюк. Вони покарання відбуватимуть за ґратами. Найбільший термін дістав Сергій Торбін, координатор замаху – 6,5 років. Микита Грабчук, котрий вилив на Катерину кислоту – 6 років. Решту 3 засудили до 3 і 4 років позбавлення волі. Всі вони провину визнали, звинувачували їх в умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень. У справі про вбивство Катерини Гандзюк фігурують 5 колишніх учасників антитерористичної операції – це Микита Грабчук, Володимир Васянович, В'ячеслав Вишневський, Сергій Торбін і Віктор Горбунов. 4 із них визнали свою провину. Ще один звинувачення відкидає. 6-го підозрюваного Олексія Левіна Служба безпеки України розшукує. Він встиг виїхати з України. 7-й підозрюваний – голова Херсонської облради та колишній член партії «Батьківщина» Владислав Мангер. Він свою провину заперечує. Приміщення тернопільської аптеки номер 78, що на Руській 23, залишається на балансі обласної ради. Таке рішення сьогодні прийняв Львівський апеляційний суд. Про це повідомила завідувачка цієї аптеки Ольга Жируха. За її словами, суд відхилив позов тернопільської міськради. Нагадаю, працівники міської ради оскаржували у Львові рішення тернопільського господарського суду від 4 липня цього року. Тоді суд області скасував рішення виконкому тернопільської міськради за 2007 рік про те, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міської ради, повідомила суддя Надія Бурда. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого цього року до них надійшов лист від обласної державної виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 в Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Поробія, суд не врегулював питання передачі наркотичних речовин, які зберігаються в аптеці. Близько 2000 залізничників працюють у 15 підрозділах Тернопільської дирекції залізничних перевезень, каже голова профспілки цієї організації Василь Ковальчук. Сьогодні з нагоди професійного свята для них влаштували концерт у Будинку науки і техніки в Тернополі. На святкування з'їхалися залізничники з усіх районів області, там побувала і наша знімальна група. Біля входу до Будинку науки і техніки залізничників зустрічає духовий оркестр Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької. 14-та година, ми знаходимося у Тернопільському будинку науки і техніки. У ці хвилини тут розпочинається концерт до Дня залізничника України. 27 залізничників отримали грамоти від голів облдержадміністрації, обласної ради та Тернопільської міської ради. Один із них – машиніст-інструктор з Чорткова Степан Стельмащук. Чоловік розповів, чому обрав цю професію. Проходив на вокзал, любувався технікою. На ті часи ще техніка була нова. Полюбив і пішов. Машиніст-інструктор – це людина, яка відповідає за бригади локомотивні, які водять поїзда, грузові, пасажирські. Це ветеран праці залізничного транспорту Ніна Ваврищук. 33 роки пропрацювала інженером охорони праці залізничної станції. У 2006 році вийшла на пенсію і очолила регіональну ветеранську організацію, до якої сьогодні входить 2500 осіб.
Зараз проходить реструктуризація, реорганізація залізничного транспорту. Соціальну сферу забирають. І нас забрали лікарні наші. І від цього ветерани дуже страдають. І от відчуваю, що сьогодні востаннє цей концерт буде в нашому будинку науки і техніки залізничників. І Асоціації ветеранів залізничного транспорту України, мабуть, також через рік-два не буде. Вже припинене фінансування. Ну і це наша біль. Будинок науки і техніки, у якому проводять концерт, каже директор Василь Зарудний, працює з 1958 року. Його будували залізничники. І щороку тут проводять концерти з нагоди їх професійного свята. Ми стараємось організовувати для них якісь святкові концерти. Сьогоднішній концерт, тому що самодіяльність художньої такої серед залізничників, на жаль, нема вже, ну є там окремі там номери. А тому ми започаткували гарну традицію з Теребовлянським коледжем культури та мистецтв. От сьогодні вони приїхали, викладачі та студенти приймають участь в концерті. Духовий оркестр музичного училища імені Соломії Крушельницької. День залізничника в Україні відзначають 4 листопада згідно з указом президента від 2002 року. І більше про сьогоднішнє святкування Дня залізничника в Тернополі дивіться о 19-й годині. У Тернополі розпочалися тренінги проєкту «Менеджмент 24/7». За словами керівника проєкту Максима Черкашина, під час них близько 50 учасників з різних областей України вчаться організовувати фестивалі. Сьогодні в програмі тренінгу перегляд онлайн-сервісів для створення подій та сайту Українського культурного фонду. Навчання інформувати про події громадськість, складати заявки на гранти, шукати партнерів, які профінансують ідею фестивалю. І ви будете, здається, тисяч гривень, ну, я не знаю, можливо, хтось буде, можливо, для когось це велике ваше, для когось маленьке, для когось це, ну, недостатньо. Ви завжди дивитесь, чи ті рухи і написання того проєкту, підготовка будуть винагороджені тою сумою чи ні. Розумієте? Тобто вам треба дивитися, яка максимальна сума, тобто наскільки ви можете подати свій грант. І дивитися, чи вам це підходить чи ні, чи вам нормально, чи замало. З іншого боку, максимально, тому що є деколи вилки, умовно кажуть, що максимальний грант може бути від мільйона до 2 мільйонів. А ви максимальний грант реалізовуєте на 20 тисяч гривень. Розумієте, ви організаційно не знаєте, чи ви це потягнете. Тому важливо, щоб сума була адекватною вашій організації. Ці навчання для людей, які займаються організацією різноманітних заходів. Це може бути людина-музикант, це може бути керівник якогось будинку культури, це може бути творчий колектив, це може бути громадська організація або бізнес-структура, яка проводить комерційні якісь заходи. Особливість цього нашого навчання є те, що безпосередньо ті, хто навчає, є практиками. Ці організатори різноманітних фестивалів. Тому ми будемо практично ділитись досвідом. Аліна Мацаєнко представляє Соколівську громаду Кіровоградської області. Ми хочемо нашому ОТГ якийсь організувати дуже класний фестиваль, щоб залучати не тільки наше ОТГ, всю нашу Кіровоградську область, а на подальшу, щоб і з других областей теж до нас приїжджали, і таким чином поставити наше ОТГ, і як залучати нашу молодь, і розвивати нашу культурну сторону нашого ОТГ. Хочеться навчити правильно писати проєкт, подавати заявку в правильне, ну, як сказати, правильне русло, тому що, якщо чесно, то я ще, ну, тільки починаю вчитися ці проекти писати. Для мене взагалі я не розуміла, що можна писати проект, тобі дають кошти, але ти тільки зроби класну ідею, тобі її повністю профінансують. От і це хочеться навчитися, щоб подати і виграти, наприклад, щоб зробити щось дільне. Завтра учасники вивчатимуть планування події, фінансування проєкту, проєктну звітність та вчитимуться писати заявки на гранти. У середу презентують свої заявки, розповів керівник проєкту Максим Черкашин. За його словами, такі тренінги організовують вперше спільно з Українським культурним фондом. Цих 50 людей навчатимуть 3 дні. Проєкт складається із 5 сесій. До кінця місяця планують навчити організовувати фестивалі близько 250 людей. 100 кущів самшиту, 2 дуба козацьких, 2 звичайних, 2 ялівці козацьких, 2 тиса ягідних і 2 ясени висадили сьогодні у Тернополі. Їх посадили в біблійному саду поблизу Тернопільського педагогічного університету. Про це розповів професор педуніверситету Микола Барна. Це ми зробимо, так ми не залишимо, але зараз... О! Лінні ботанічні сади,
на сьогодні створені в Ізраїлі, створені в Сполучених Штатах Америки, створені в Японії, в Шотландії, а недалеко від нас в Празі створений, і створений, виявляється, в нас на Україні перший біблійний ботанічний сад, який закладений в 2011 році місто Маріямполь Галицького району Івано-Франківської області. Це перший буде біблійний ботанічний сад вищих навчальних закладів України. І він закладений 15 квітня 2019 року. Заклали біблійний сад на території Дендрарію Тернопільського педуніверситету 15 квітня цього року. Тоді студенти та викладачі висадили 7 видів ялівця, 10 кущів самшиту і дуб із села Моренці Черкаської області, де народився Тарас Шевченко. Саджанці для біблійного саду придбали за кошти студентів університету, викладачів та меценатів. Також у біблійному саду освятили пам'ятник Біблії. Його виготовили під керівництвом заслуженого художника України Романа Вільгушинського, студенти університету Павло Гавраш та Андрій Окаринський, повідомила професор кафедри ботаніки та зоології Світлана Пида. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.